На Львівщині учасник Революції Гідності, АТО та ветеран Великої війни почав розводити худобу та коней. Для захисника це тепер не лише улюблена справа, але й реабілітація після тяжкої травми, яку отримав на фронті. Христина Гашенко продовжить. Боня, ходи до мене. Учена, та? Ти молодець, Боняшка. Помагаєш мені. Зранку до вечора разом зі своєю улюбленою помічницею Ігор Сабадаш оглядає 100 гектарів орендованого поля. Тут випасається його череда спеціальної м'ясної породи курів. Вони не є контактні. Контактна є одна корова, 9286, її номер закінчують. Розводити курів Ігор почав після служби в АТО у 2020-му. Планував створити ферму на 1000 голів. Та через 2 роки плани Ігоря змінила велика війна. Ну, рюкзак в мене був наготовлений. До 4 лютого дружина розбудила, сказала, що війна. Ну, я вчепив рюкзак і зразу на військкомат. За худобу не було часу думати. Телефоном в окопах на фронті Ігор попросив друзів, аби ті закрили ферму, а тварин здали на забій. Та односельці вирішили по-іншому. Я кажу, то весна, шкода, я подивлюсь. Він каже, то ти сам не дай згади. Я кажу, то я за то візьмуся, каже, а там будемо бачити, може хтось поможе. То я сам там, моя тільки була ідея. Я фактично помагали всі. Я за то взявся, помагали всі. Поки Ігор був на фронті, його худобу селяни взялися доглядати гуртом. Та за 3 місяці під Луганщиною чоловік отримав тяжке поранення. Пригадує, тоді ворог щільно обстрілював їхні позиції. Російські снаряди розривалися щохвилини. Я отримав поранення всієї правої сторони. Рука, нога, груди. Малогомілкові, великогомілкові нерви, ніби потрохи відновилися. Ходжу, принаймні. Там не чую ноги, вона в мене як заморожена. Під загрозою ампутації була і рука, та польським хірургам вдалося її врятувати, хоч із серйозними наслідками. Через то в мене рука от тільки так працює, сюди в ту сторону більше не йде. Ні сюди не йде. Повернувшись додому, Ігор продовжив улюблену справу. Для нього ферма – це більше, ніж робота. Це зона комфорту. Тут захисник продовжує свою реабілітацію. Щодня на полі пішки долає до 15 кілометрів. Я тут себе комфортно почуваю, по-перше. Получаю все те саме, що в спортзалі, може більше, на свіжому повітрі. І спортзал, оскільки там, годину і надоїло. А тут можна ходити цілий день і не надоїдай. І вже навіть вдалося розширити ферму. Тепер із коровами на полі живе майже 20 коней та поні. У цьому лошадку півроку. Цій кісі, зараз я вам скажу, 3,5. 3,5 роки. Прихистив Ігор і 5 коней переселенців із Чернігова. Не готові ми, щоб їх на зиму лишити, бо то і затрати на корм ми не готові з кормом. І... Ну, можливо, ще в конюшні би знайшли місце, але от з кормом ми не готові за тими поняшками дивитися. На розширення справи боєць фермер отримав 350 тисяч гривень від обласної програми з підтримки сільського господарства. Це гроші за приріст курів – 30 тисяч за одну. Повертати кошти не треба, кажуть у Львівській обладміністрації. Всього на підтримку мікробізнесу цьогоріч в регіоні передбачили 48 мільйонів гривень. Ми робимо акцент на учасниках бойових дій, тому що розуміємо про те, що вони пройшли надзвичайно важке випробування війною. І коли вони повертаються в мирне життя, їм треба адаптуватися, їм треба допомогти адаптуватися. Тому ми пропонуємо от таку програму, як в нашому випадку. Ми придбали машину, купили газон, а до нього зараз бочку і зможемо возити барду, брагу. То є додатковий корм для худоби. Ігор мріє ще збільшити свою ферму, втім чоловік поки відкладе цю мрію, бо навесні планує повернутися на фронт, виборювати перемогу. З Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.